номинации номинации, но знаешь, Лен, есть такая примета. Если Дед Мороз пришел к тебе с полным мешком, значит, ну, наступивший или наступающий год будет для вас удачным. Ром, а если дед пришел до вас с порожним лантухом? Ну уж извините, это значит, что наступающий год стал удачным для кого-то другого. Слухай, ну давай все-таки перейдем до нашей останньої номінації. Такой подход у тебя какой-то интересный, комедийный получился. И в мене, це ти ж додав. Остання номінація – кращий хореографічний колектив року. Дивимось на наших номінантів. Що ж, в мене є в руках чарівний конверт, але все і так ясно. Як я вже і привідкрила завісу на початку нашої програми, кращим хореографічним колективом програми «Ранок на Скіфі» стає зразковий хореографічний колектив «Капелька». Ми і запрошуємо і Лісу Аліси, і Кота Базилія буквально вийти з образів на 2 секунди для того, щоб все-таки отримати диплом. Тимур, йди до нас, так, Крістінка, отримайте Ребята, диплом. Ну... Ну і, звісно, останнє на сьогодні наше диплом гран-при. І наш Оскарик. Це вам. Ми вибачаємося, що вас так от вивели з образів, але ж ви артисти, правильно? І вам швидко... Треба якось назад повернутися. Назад повертайтеся. Давайте, ми, це вас чекатиме тут. Ну, а ми з Ромкою вирішили, що така, знаєте, танцювальна, запальна, казкова композиція стане хорошою фінальною крапкою в нашій програмі сьогодні, тому що минулий рік теж ми зустрічали у форматі казки «Червона шапочка» і «Сірий вовк». За ці роки що тільки не було разом з тобою, Лена? Що тільки, що ще попереду чекає на нас, Ромчику. Ну і тому хочемо і вас, шановні глядачі, наостанок повернути у вашу казку. І знаєш, Ромчику, зовсім скоро вже настане новорічна ніч, новий рік, буквально лічені години нас відділяють від цього, і ми з тобою начебто про все подбали, і про сюрпризи для наших гостей, і про подарунки для наших телеглядачів, і виконали все, що обіцяли на початку нашої програми. Так, але знаєте, хочеться єдине додати, не знаю, ми закінчуємо, Лен, чи закінчуємо, на жаль. Але, може, люди наші, хороші любі наші. Друзі. Знаєте, от кожної п'ятниці на протязі року ми вам це казали, дякуємо, що були разом із вами. Дякую, знаєте, хоча це така фінальна кодова п'ятниця, яка каже за все. Сьогодні ви побачили в студії тих, хто на протязі року, та що казати, на протязі декількох, були разом із нами, так, і разом із вами були. І вони прийшли, ну, такий імпровізований, ми зробили якому це Гремі, Оскар, я не знаю, як його назвати, але воно задля того, щоб імпровізовано запросити саме тих, хто є улюбленцями тисячі херсонців. Дякуємо їм, звісно, і дякуємо вам, що ви залишаєтесь із нами. Ну і дякую моїй улюбленій, єдиній співведучий, неповторний. Ну, комплімент то комплімент, ну я такий, скупий на компліменти, але все ж таки, Ленчику, дякую це тобі. Це комплімент, це правда. Це було кльово, на протязі року. Дякую. І до нових зустрічей у 2017. Пісні танець великого кота Базилію і прекрасні ліси Аліси о жадіних хвостунах і дураках. Лаптопи не подушай, лаптопи не подушай, лаптопи не подушай, дай, лаптопи не подушай, лаптопи не подушай, лаптопи не подушай, дай. Пока живут на свете хвостуны, мы прославлять судьбу свою должны. Какое небо голубое! Мы не сморольники разбоя. На хвостуна не нужен нож. Ему не в
Сделайся им что хочешь. Покуда живы жадины вокруг, удачи мы не выпустим из рук. Какое небо голубое, мы не сторонники разбоя. На жадину не нужен нос, ему покажешь медный трос. И делайся им что хочешь. Thank you.